Вітаю! В ефірі суботній випуск інформаційної програми «Час». Про що сьогодні розкаже журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Сесійні питання, рішення депутатів, зруйнована дорога, жахливий автошлях, нелегальне працевлаштування, як боротись, боротьба з пожежами, заходи безпеки, почесний ювілей, день народження ДНЗ. У 4 районах Закарпаття – Великоберезнянському, Воловецькому, Міжгірському та Рахівському – офіційно розпочали опалювальний сезон. Відповідне рішення прийняли в райдержадміністраціях з огляду на погодні умови та зниження температури повітря. Це питання обговорили під час відеоконференції з районами, яка відбулася в ОДА. Директор департаменту житлово-комунального господарства Едуард Маляр та представники райдержадміністрації та міськвиконкомів розглянули також готовність об'єктів житлово-комунального господарства та бюджетних установ до роботи взимку. Члени виконкому Ужгородської міської ради проголосували за те, щоб розпочати опалювальний сезон в Ужгородській міській дитячій клінічній лікарні, міській центральній клінічній лікарні, а також пологовому будинку. Необхідність прийняття такого рішення зумовлена зверненнями головних лікарів цих закладів, адже у зв'язку із суттєвим похолоданням температура у приміщеннях медичних закладів не відповідає санітарним вимогам. Іншим рішенням проголосували за початок опалювального сезону у закладах освіти, медицини, культури та соціального захисту населення Ужгорода з 10 жовтня 2016 року. Важливі питання району вирішували на сесії Хуської районної ради місцеві депутати. Що обговорювали та які рішення прийняли, розкаже Олександра Балох у наступному матеріалі. Майже протягом 4 годин засідали хуські районні обранці. Депутати обговорили низку питань. Серед них освітні, проблеми у сфері медицини, майнові та внесли зміни до районного бюджету. Приймали зараз важливі звернення до депутатів Верховної Ради, до Кабінету міністрів, звернутися в зв'язку з тим, що дуже мало коштів спрямовується на Закарпатську область, на рішення проблем з дорогами. І депутати звернулися, я думаю, що це важливе рішення. Також прийняли важливе рішення, заслухали інформацію начальника, виконуючого обов'язки начальника відділу поліції в Хуському районі, в зв'язку з тим, що є багато нарікань на роботу, і заслухали, внесли якісь свої корективи, щоб покращити роботу поліції в Хуському районі. Заступник начальника Хуського відділу поліції доповів про стан законності, боротьбу зі злочинністю та охорону громадського порядку. За його словами, рівень злочинності порівняно з минулим роком знизився у кілька разів. Підтримав його і голова райдержадміністрації Назарій Павлій. Якщо взяти, до прикладу, крадіжки за аналогічний період, у 2015 році у нас було 323 крадіжки, у 2016 році 199 крадіжок. Якщо брати грабежі, їх у 15-му році було 12, у 16-му році їх 9. Розбоїв було 10 у 15-му році. У 16-му їх 2. Також обранці обговорили програму запобігання розповсюдженню африканської чуми свиней у Хуському районі, звернулися до депутатів Верховної Ради і внесли деякі зміни до бюджету. Щодо останнього, то окрім того, що виділять кошти на освіту, медицину, погашення заборгованостей, також виплатять заробітні плати працівникам відділів та управлінь райдержадміністрації. Приймати кошти на матеріальні підприємства працівників, які не отримують зарплату вже 2 місяці. Кошти слідчим чином. Фінансове управління райдержадміністрації 56 714 гривень. Однак найбільш емоційно обговорювали питання розподілення коштів на відновлення котелень у 3 школах району. За словами депутатів, відділ освіти Хуської РДА розкрадав гроші, спрямовані на ремонт цих котелень, поза як кошти були виплачені ще у серпні, а роботи виконані тільки на папері. До того ж, директори Липецько-Полянської, Заломської ЗОШ та Потучанського НВК підтвердили, що ніякі роботи з поточного ремонту шкільних котелень не здійснювалися. Не дивлячись на це, всьому хотіли, щоб пропали знищено цій ситуації, пояснив, його відпускають в кількості. За заявою депутатів Хуської районної ради, із розкрадання коштів, виділених на ремонт шкільних котелень, Хуська місцева прокуратура порушила кримінальне провадження. Окрім цього, на засіданні сесії районні обранці вирішили створити спеціальну комісію із числа депутатів, яка б так само займалася вирішенням цієї проблеми. Депутати піднімали багато питань, є спірних питань. Ми на підставі цього ми створили тимчасову контрольну комісію, яка визначить факти, чи були якісь факти зловживання службовим становищем, чи не були, і на підставі висновку тимчасової контрольної комісії ми будемо приймати якесь рішення. Окрім цього, депутати також проголосували за внесення змін до програми із забезпечення фінансовими, матеріально-технічними та іншими ресурсами Хуської райдержадміністрації. На Бергівщині затримали нелегалів з Сирії, Єгипту та Пакистану. Чоловіки намагалися незаконно перетнути державний кордон біля села Дейда. Документів нелегали при собі не мали. Затриманих доставили до прикордонного підрозділу.
Українець намагався виїхати із Закарпаття до Угорщини з прихованими під сидінням цигарками. В авто у нашого співвітчизника, 32-річного чоловіка, правоохоронці знайшли 74 пачки тютюнових виробів, 24 з яких українець намагався приховати в порожнинах під боковими декоративними накладками. Ще 50 пачок знаходились під переднім сидінням пасажира. Вилучені цигарки оцінили у понад 1500 гривень. Сума оцінки авто, який вилучили, склала майже 128 тисяч гривень. Замість злодіїв у Мукачеві знайшли незареєстровану гладкоствольну рушницю. Екіпаж мукачевських патрульних отримав повідомлення про проникнення у приватне домогосподарство. Чоловік повідомив, що на його подвір'я проникла невідома особа. Під час огляду прибудинкової та прилеглої території у патрульних виникла підозра, що невідомі особи могли проникнути і у сусіднє домогосподарство. Під час огляду у гаражному недобудованому приміщенні патрульні знайшли предмет, схожий на вогнепальну гладкоствольну рушницю. Дозвільних документів власник на неї не мав. Полісмени викликали на місце події слідчу оперативну групу. Ні пройти, ні проїхати. У Сваляві люди бідкаються на жахливі дороги. Ремонтувати розбиті автошляхи ніхто навіть не збирається. Тим часом місцеві водії кажуть, що щотижня доводиться ремонтувати автівки. Проїхали свалявським бездоріжжям і наші журналісти. Вулиця Чорновола в Сваляві – це випробування на міцність і для автівок, і для водіїв. Цей от кусок перших 150 метрів – це жах. То тут не аж проїхати, а плавати просто треба. Величезні ями, глибина яких місцями просто вражає, свідчать про те, що цю дорогу не ремонтували давно. Тим більше ця вулиця об'їзна. Вона служить об'їздом всьому транспорту, який їде з боку Єршави на Мукачево, на Львів. Тому більша частина вантажних автомобілів використовує якраз цей маршрут. Тут можна влаштувати перегони на всюдиходах, бо замість дороги – суцільне бездоріжжя, проїхати яким можуть хіба що позашляховики. Тому їзда по таким ямам водіям коштує немало. Який ремонт обходиться? Деколи 6 тисяч, 7, 8, 12, як коли, якщо, залежить, що йде. Колесо 7 тисяч коштує. До депутатів все обращати, розумієте? Будемо ремонтувати, будемо. Але коли їх вибирати, чуть не самі не засипалися ями, коли їх треба вибирати. А як все вибрали, вони забули вже, які дороги туйка. Декотрі водії намагаються об'їжджати ями узбіччя. Нелегко приходиться не лише водіям. Якщо суха погода, то знімається така пилюка, що просто не знаєш, куди дитину діти. І ні тротуара, ні куди відступитися немає, бо курява знімається поверх 3-4 метри. А якщо це дощ, то самі бачите, що це таке болото, що ні з коляскою, ні на руках, ну ніяк з дитиною не пройдеш. Є машина і їздимо, стараємося об'їжджати, але знову ж бувають випадки, коли забуваємось і завертаємо в цю вулицю, і б'ємо, і піддони б'ємо. На всі звернення та зауваження людей відремонтувати дорогу у міськраді відмовчуються. 100 мешканців підписалися. Це два рази ми зверталися. Зверталися до обласного очільника нашого, зверталися до прокурорів, зверталися. Звідти всіх прийшла відповідь одного з міста, що це вулиця належить місту Свалява. І вона має то ремонтувати. Вулиця міська, тож до автодору немає ніякого відношення. Ремонтувати дорогу мають за кошти міського бюджету. Це вулиця комунальна, це вулиця на балансі міста. І місто має або ремонтувати, або її закрити, тому що вона аварійна, і пустити зовсім іншим маршрутом цю дорогу. Тож поки у міській раді не бачать проблеми, люди з горем їздять суцільним бездоріжжям і проклинають владу. Сімейна драма або історія з виселенням. У попередніх випусках новин ми вже розповідали, як свекруха намагається виселити свою невістку. Родинні чвари почали вирішувати у суді. Зараз у справі з'явилися нові обставини. Детальніше у сюжеті Олександри Балох. Скандальна історія із виселенням жінки отримала продовження у Воловецькому районному суді знову засідання у справі родини Маврер. Жінку, яку хочуть виселити із місця реєстрації з трьома дітьми, звинувачують у зраді. Виявляється, свекруха і свекор жінки стежили за нею, впіймали її, як самі кажуть, на гарячому. Відтак обвинувачуваний наніс тілесні ушкодження Ганні та Михайлі Маврер. Принаймні так стверджує захист потерпілих. Коли вже всі присутні сьогодні в залі зібралися біля літньої кухні Людмили, вона відкриває двері, вибігає з літньої кухні,
В той же час свекруха заходить і знаходить Гонзеля Василя Михайловича. Він, звісно, що бажав втікнути, не поступив як настоящий мужчина, який би, можливо, вийшов, вибачився і так далі. Ні, напроти, він зробив злочинну протиправну дію, вдарив Ганну Васильівну рукою по обличчю. Вибігаючи на двір, по дорозі в нього стояв Мавр Михайло Іванович, якому також наніс тілесні ушкодження. Ці всі тілесні ушкодження ув'язуються із рішенням, із висновком судово-медичної експертизи, яка чітко показує, що дані протиправні дії сумісні і в часі, і в важкості нанесення цих тілесних ушкоджень. На жаль, на сьогоднішній час, і ви також були свідками, що розглядаються декілька справ. Перша справа – це розлучення, на яке подав Олександр. Рішення винесено про розлучення даної сім'ї. І на даний час розглядається справа про позбавлення Маври Людмили Васильівної права на користування житловим приміщенням. Пояснюю, чому. Хочу опередити трішки свою інформацію. В соціальних мережах і по вашому каналу було... Дружина обвинуваченого переконує, у ту злощасну ніч чоловік був удома. Чоловік був вдома. Після обіду я пішла на хліб. В магазині мені кажуть, слухай, твій там щось десь був і з кимось гуймив. Все. Де був, куди був, я не відділа. Позаяк один свідок на розгляд справи не з'явився, а ще один неповнолітній син пані Людмили був у залі суду без супроводу психолога чи класного керівника. Розгляд справи перенесли на кінець жовтня. Жителі Міжгірщини можуть оформити закордонний паспорт вже у своєму районі. На базі Міжгірського районного сектора міграційної служби області відкрили нову робочу станцію з оформлення біометричних документів. Роками, аби отримати закордонний паспорт, людям доводилося двічі долати майже 150-кілометрову відстань до Ужгорода або 60-кілометрову до Хуста. На закупівлю робочої станції з оформлення біометричних документів місцева влада виділила 320 тисяч гривень. Робоча станція з оформлення біометричних документів на базі Міжгірського районного сектору міграційної служби стала 13-ю на карті Закарпаття, де можна оформити закордонний паспорт та ID-картку. Зарплата в конвертах, економія на податках. Нелегальне працевлаштування – проблема, яка залишається актуальною вже досить тривалий час. Варто додати, з березня цього року відповідальність за порушення трудового законодавства, до якого належить і нелегальне працевлаштування, суттєво посилилася. Як в Ужгороді намагаються боротися з цією проблемою, дивіться у сюжеті. На Закарпатті полюють за нелегально влаштованими працівниками. З початку року в області було виявлено 11 громадян, які працюють на підприємстві, отримуючи зарплату у конверті, та близько 140 належно неоформлених на роботу працівників. Було винесено постанов на загальну суму 304 тисячі 500 гривень. Щоб було зрозуміло, це було виявлено 7 неоформлених працівників, відповідно, на кожного за кожного працівника передбачена така відповідальність. Якщо говорити в цілому, то по 265 статті було притягнуто до відповідальності значну кількість роботодавців за порушення законодавства про працю, а саме і порушення мінімальних гарантій в оплаті праці, і порушення строків виплати заробітної плати. Винесено 241 постанову на загальну суму 833 тисячі 542 гривні. Сума санкцій за працівника, який офіційно не працює, – 43 тисячі 500 гривень. Однак представники управління Держпраці кажуть, довести, що той чи інший громадянин і справді працює нелегально на підприємстві, досить складно. Немає механізму, розробленого конкретного механізму щодо організації оформлення, зокрема, в цієї перевірки, що стосується нелегалів, немає механізму доказу, що працівник працює нелегально. Кожна справа, фінансова санкція наша, оскаржується на даний час у суді майже кожна, тому що сума немала, роботодавці все оскаржують в судах. І приходиться до різних методів, засобів прибігати для того, щоб доказати, що цей працівник був нелегально влаштований. Ну, самі розумієте, сам працівник, який працює,
А це би було ідеально, якби він написав пояснення. За підрахунками, близько 80 мільйонів жителів України сьогодні працюють нелегально. Частина їх і на Закарпатті. Однак не всі розуміють, що втрачають. Кожен працівник, який отримує зарплату у конверті, добровільно відмовляється від права на соціальний захист. Працівник, який нелегально працює, він позбавлений всіх соціальних гарантій, будь-яких соціальних гарантій. Також воно невигідно і самим роботодавцям, тому що роботодавець не може вимагати від працівника виконання якісно роботи. На працівника не поширюється правила внутрішнього трудового розпорядку. Тіньова зайнятість суттєво впливає на питання наповнення державної та міської казни. Відтак наразі розпочалась активна діяльність із відстеження таких підприємств, де платять людям у конвертах. Поліцейський рейд. В Ужгороді патрульні шукали місця, де продають алкоголь вночі. Чи дотримуються торгівельні заклади закону, розкажуть мої колеги у наступному сюжеті. Без алкоголю після 23:00 в Ужгороді вирішили боротися з хуліганством не на тверезу. У міській раді ще у квітні ухвалили рішення про заборону продажу спиртних напоїв. Однак чи дотримуються підприємці встановлених норм? Близько півночі журналісти каналу М-студіо разом з патрульними поліцейськими відправляються в рейд. Паркуємось біля першого цілодобового закладу. Заходимо всередину, намагаємось придбати горілки. Без вагань продавець віддає пляшку спиртного. Я не знаю, що вона. Далі всередину заходять поліцейські. Він вам повинен був ще з квітня місяця пояснити, що ви повинні. Яка відповідальність? Штраф? Да, він заплатить штраф. Продавці даного закладу продали жінці алкоголь, що згідно наказу міської ради номер 132 від 27.04.2016 року є забороненим. Ви на даний час можете приїхати в дане приміщення? На жаль, продавці закладу не звертають уваги на полісменів, не називають своїх імен, не пояснюють, чому продали алкоголь і, що ще більш дивно, не припиняють торгівлі. Навпаки, при поліцейських намагаються відпустити алкоголь знову. Ви в подальшому здійснюєте порушення встановлених обмежень міської ради щодо заборони після 11 години здійснення продажу алкогольних напоїв. І ви в подальшому продовжите продавати алкогольні напої. Безпосередня відповідальність полягає на вас, як на продавця, розумієте? Я відміняю, чекайте секунду. Майже годину ми провели в закладі, працівники намагались уникнути відповідальності. Однак поліцейські пояснили, що або свідчення, або кайданки, врешті пояснення відібрано. Рушаємо далі. Ну, це знаєш, скільки пройшло? От ми не продаємо. Заходимо до наступного цілодобового закладу. Тут в продажі алкоголю відмовляють. Так після 11 годин ми алкоголь не продаємо, не торгуємо алкоголем. От у нас столик стоїть на вулиці, в 11 годин ми заносимо, у нас спиртної не продається. Далі ще два АБЦ поруч, однак не встигають поліцмени зайти, їм одразу продавщиця. Ми не продаємо алкоголь. Власне, чи то в АБЦ вже знають про речі, чи то й справді продавці пам'ятають про розпорядження, але з чотирьох АБЦ алкоголь продали тільки в одному. Під час працювання був зафіксований один факт продажу алкогольних напоїв після 11 години ночі, чим саме було порушення рішення міської ради, буде прийнято рішення адмінкомісії, які будуть розглядати дані адміністративні матеріали, оскільки відповідно до чинного законодавства складаються протоколи і направляються на адмінкомісію. В подальшому адмінкомісія буде приймати остаточне рішення щодо притягнення і відповідальності суб'єкта підприємницької діяльності. Поліцейські кажуть, чи не кожна друга сімейна сварка, хуліганські дії, бійки стаються саме в стані алкогольного сп'яніння. Нерідко нетверезими зважуються особи і на крадіжки, і навіть на вбивство. Звертаються до жителів з проханням не зловживати, а підприємців, що працюють цілодобово, обіцяють інспектувати і надалі. Незагашене багаття або ж свідомий підпал сухостою – такі основні причини пожеж у лісах. У Говорлянському лісництві розповіли, як запобігти пожежі, а також продемонстрували своє вміння швидко локалізувати загорання. За словами лісівників, найбільш пожежонебезпечним періодом вважається літо та осінь. І якщо влітку причина зрозуміла і не залежить від діяльності людей, підвищення температури повітря, то восени у більшості випадків відчувається людський фактор. Незагашене багаття після пікніків, а також свідомий підпал сухої рослинності. Вона пішла від підпалу населенням із сільгоспугідь. 0,6 гектара, один випадок – це Бічківський лісгосп. Разом з тим, Закарпаттю в плані природнього загорання в лісах дуже пощастило. В Закарпатті нам срібна земля, правда? І нам повезло просто, що в Закарпатті, враховуючи і вологість ґрунтів, враховуючи вологість повітря, і враховуючи те, що Закарпаття зелене цілий рік практично, то в нас ця тема
скажімо так, менш актуальна. У Говерлянському лісництві сформований пункт чергування протипожежної служби. Рятівники кажуть, мінімум 2-3 рази в місяць є виїзди на гасіння пожеж в лісі. Особливо у весняний період бувало таке, що кожну зміну виїжджаємо. Коли суха трава, загорання йде. Щодо забезпеченості рятувальних служб технічним устаткуванням, то тут, за словами начальника відділу охорони і захисту лісу, проблеми практично відсутні. Потреба є лише в ранцевих оприскувачах, тому що вони у нас практичні. Зараз значить, над цим працюють лісгоспи, вони їх закупляють. Але головне завдання, яке стоїть перед лісгоспами, це запобігання пожежам. Для цього проводиться ряд організаційних, профілактичних та попереджувальних заходів. Мусимо бути готові, мусимо готуватися. У нас є пожежні дружини, є пожежні сторожа. Нам, скажімо, десь утримувати їх обов'язково, тому що нам нема сенсу поки що класти пожежні якісь великі вежі відеоспостереження, так як ми в різких умовах. Лісівники закликають дотримуватися правил протипожежної безпеки в лісах і наголошують, що за їх порушення передбачена адміністративна відповідальність, а грошовий штраф складає понад 1000 гривень. Почесний ювілей. Дошкільний навчальний заклад Тячівського села Наресниця відзначив свій 10-й день народження. Відзначили його святковими заходами, на яких побували і мої колеги. Наресницький дошкільний навчальний заклад відсвяткував ювілей. 10-ту річницю з дня відкриття дитсадку тут відзначали святковим концертом. Вихованці подарували дорослим пісні, танці, декламування віршів та свій артистизм. На свято завітало чимало гостей. Серед них – батьки-вихованців, односельчани, представники влади та перші випускники закладу, які поділилися своїми спогадами про навчання у рідному дитсадку. Загалом за 10 років Наресницький ДНЗ випустив близько 500 дітей. Кожного року потреба у розширенні закладу зростала, адже місць для всіх малюків не вистачало. Спочатку тут було 3 навчальних групи, зараз 5. І навіть тепер місць для всіх діток бракує. Дошкільною освітою заклад сьогодні охоплює 162 дітей. На постійному та короткотривалому перебуванні. Те, що могли зробити ліжко-місця, ми зробили. Садочок взагалі будувався як садочок колишнього заводу «Імпульс». Він був садочок заводський і розраховані спальні на дуже малу кількість ліжок. Завдяки тому, що ми поставили двох'ярусні ліжка, ми можемо вмістити дітей, але більше вже не можемо ні відкривати, ні докладати ліжок, тому що сама територія закладу всередині не дозволяє нам це зробити. Про проблему забезпечення дошкільною освітою дітей розповів і голова районної ради Василь Каганець. На сьогоднішній день, на жаль, в нашому районі ще є 5 сільських рад, які не мають своїх садочків. У цьому році розпочато будівництво ДНЗ у Нижній Апші, тому що там не надіємося, що на протязі 2 років цей садочок заробить і збільшується кількість груп по району десь порядка біля 100 діточок. В цьому році до кінця року буде введено нових дитячих місць. Оскільки державна підтримка освітньої галузі на низькому рівні, то, за словами завідуючої ДНЗ, без допомоги небайдужих сьогодні ніяк. За весь період працювання нашого садочку ми постійно відчували турботу і допомогу зі сторони народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Це постійне забезпечення садочком картоплею, це також посудом, ліжечками протягом цих 10 років. Також ми є завжди учасниками різдвяних колядок, де також маємо призи, маємо пральну машинку від Василя Васильовича як приз, маємо холодильник, маємо коври. Все ж, як відзначають батьки вихованців ДНЗ, за 10 років багато чого змінилося у дитсадку і тільки на краще. Умови у навчальному закладі їх цілком влаштовують. Умови нам дуже подобаються, по-перше, садик дуже добрий для діточок, я задоволена садиком, я на роботі, моя дитинка ходить в садочок. Все дуже гарно. Керівництво закладу запевняє, надалі працюватимуть над покращенням умов для дошкільнят. А стіни закладу виховують ще не одне покоління. Таким був суботній випуск новин. Дякую, що довіряєте. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі в наступних ефірах.